всіх вас сьогодні тут, на території Київського експоцентру в Урбан-парку. Спортивний захід «Ідея нації» проводиться вже вдруге, а це означає, що слова про те, що таке дійство стало традиційним, здійснилось. Дякуємо за таку ініціативу Департаменту молоді та спорту міста Києва та громадській організації Асоціації родин захисників «Азовсталі». Сьогодні на вас очікують різноманітні активності. Благодійний забіг дистанції 1 кілометр та 5 кілометрів, змагання з настільного тенісу, танцювальні майстер-класи, показові виступи Федерації стронгмену України. І тут можна також підтримувати всі ці дійства. Аматорські ігри зі стрітболу та футболу, змагання серед ролерів, шашки з віце-чемпіонкою України Тетяною Портянко, лекція, перша медична допомога від медика, що знаходився на Азовсталі, плетіння сіток для бригади Азов, майстер-клас, мотанка. Друзі, ось такі сьогодні дійства ми підготували для вас. Вшанувати пам'ять загиблих військових і цивільних, героїв і героїнь, батьків та дітей, що назавжди залишаються в наших серцях, хвилиною мовчання. Зачитаю лист від чоловіка. Слава Україні! Рік тому ми зустрічали цей день в повному оточенні на заводі «Азовсталь», без найменшої надії та розуміння, що буде далі. А чи настане завтра? Безумовно, настане. Ніхто не вірив, що це можливо. Багато хто поховав нас ще за життя, але ми продовжували боротьбу за Україну. Мало хто вірив, що підрозділ, як Фенікс, повстане з попелу і стане в стріл сил оборони України. Ми пройшли крізь полум'я кривавих боїв та жорстокий полон. І сьогодні ми знову в строю. Пам'ятайте, ви – символ боротьби та приклад незламності для інших. Я завжди з вами. За нами перемога. Пам'ятайте загиблих героїв. Пам'ятайте героїв загиблих в теракті в Оленівці. Боріться за 700 бійців, які знаходяться в полоні. Робіть все, щоб ми перемогли. Дякую і слава Україні! Дякуємо вам, пані Катерино. Цей захід, звісно ж, для полку Азов, якому сьогодні 9 років. Хочу подякувати всім, хто прийшов. Якщо ви тут, значить, ви не байдужі. Значить, ми робимо усе вірно. І знову ж, ви знаєте, що війна не закінчилась. Вона є і не тільки там, вона є тут. Донатьте. Прошу вас, донатьте на Азов. Не вистачає, скільки не кажуть, що дають, привозять, донатять. Розумію, що всі втомились. Але ми маємо це робити до останнього. Або ми, або нас. Слава Україні!